Тінка. Де? Біжай, гуляй. Вон муравелик наїжачився. Де йди? Де з муравеликом привітайся? Тінка. Мураська. Що робить? Щаслива. Пустили побігати. Діловий. Що вона відхворяє? Тін. Ходи. Ти що, качатися тобі прийшла? Валерія могла качатися. Іди. Бігай. Гуняй. Боже. Скільки щастя. Іди. Дупа. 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 Фу. Ти нечемний. Ну хто такий нечемний? Що там знайшла? Де, давай, де? Де? О, там поле заросло. Нема як прийти. Де, бігаю по садку. Мразька. Заїс. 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 Заїсь-мурайсь. Що одинок? Що одинок? Що дурне? Брик-брик.